Південним сходом Румунії пронісся потужний торнадо. Від стихійного лиха постраждали четверо людей. Фото та відео рідкісного для країни природного явища очевидці активно публікували у соцмережах. Відомо, що стихія накоїла чимало лиха в одному із селищ, щонайменше 10 будинків лишилися без дахів. Крім того, ураган перекинув пасажирський автобус із чотирма десятками людей.